У німецькому Мюнстері розпочався процес над колишнім наглядачем нацистського концтабору Штутгоф. У чому його звинувачують і коли буде вирок? Тетяна Логунова продовжить. До зали засідань обвинувачуваного завозять на інвалідному візку чоловікові 94. Але лікарі дійшли висновку, що стан його здоров'я дозволяє постати перед судом і розповісти, що він робив у концтаборі Штутгоф під час Другої світової. Штутгоф – нацистський концтабір на території окупованої німцями Польщі. За роки його існування там знищили понад 65 тисяч людей. В'язнів труїли газом, проводили над ними жорстокі медичні експерименти, а людський жир використовували у виробництві мила. Обвинувачуваний Йохан Р. служив тут наглядачем, а отже, вважають прокурори, був причетний до масових убивств. Хоча сам він стверджує, навіть не здогадувався, що в таборі знищували людей. Його звинувачують у причетності до сотень убивств. За роки, коли він працював наглядачем, в'язнів ліквідовували в газових камерах. Пострілами в потилицю вони помирали від голоду і замерзали на смерть. Почути, що скаже обвинувачуваний, хочуть і співпозивачі. Це родичі колишніх бранців Штутгофа, які приїхали на суд з Ізраїлю, Канади та США. Я дуже вдячний тим, хто ініціював цей процес. Моя родина ніколи не думала, що таке може відбутися. Для мене, як для представника третього покоління, велика честь бути свідком цієї події і сказати: так, це сталося. Мета моїх підзахисних – не посадити цього літнього чоловіка за грати. Для них важливо інше – справедливість. Очікується, що процес триватиме до лютого наступного року. З огляду на вік обвинувачуваного, лікарі порекомендували короткі засідання – не довше, ніж 2 години на день. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов. Новини, німецьке бюро телеканалу «Інтер».